Вони трохи зіпсували асфальт, але воно того варте. Українські танки зайшли у Дзержинськ. Крім нього, Солидар, Рубіжна, Ювілейний. І надвечір стало відомо Попасне. Перелік звільнених від терористів українських населених пунктів збільшується щодня. Бойовики огризаються місцями аж надто затято, але це вже не військо. Із нього біжать колишні адепти денерівських ідей. Красномовні докази будуть просто за мить. Це спецкор на 2+2 і підсумкова версія подій 22 липня. ДНР більше не у тренді. Люди оттуда возвращались просто розчаровані, русська ідея. Російські найманці не хочуть гинути за невідому республіку. Ідеї, кажуть, там жодної. Антитерористична передова. Називається «Поспали». Перша година 7 хвилин ночі, або нас їбчить град. От вам і здрасте. Розташування регулярних сил біля Луганська терористи засипають градами цілодобово. Без каліматорів та тепловізорів, але точно у ці. Верховній Раді на прибічників неукраїнського провели несподівану, але результативну контратаку. За 200 метрів від кордону і одразу з двох напрямків просто у ці самі хвилини з півночі та сходу російську військову техніку вишикували у похідному стані. Про таке надвечір повідомили у Раді національної безпеки та оборони України. Поблизу КПП «Вовчанський», це на Харківщині, з боку Росії, прикордонники виявили установку реактивного залпового вогню БМ-21. Схожа інформація надійшла і від луганських прикордонників. Біля села Петрівка так само не далі, ніж за 200 метрів від розподільчої смуги, помітили 3 БТРи та 4 десятки російських солдатів. 13 українських силовиків загинули у зоні проведення антитерористичної операції впродовж останніх 24 годин. Троє військових потрапили у пастку, коли поруч з бійцями вибухнув нашпигований боєприпасами мікроавтобус. Чи не найзапекліші бойові зіткнення тепер тривають на околицях Луганська. Розташування антитерористичних урядових підрозділів бойовики там буквально засипають реактивною артилерією і світлою порою, і серед ночі. Просто з передової АТО репортаж Руслана Ярмолюка. Це вже і є передова перед Луганськом. Звідси до міста якихось 10 кілометрів. Власне, тут вже немає містян, тут лише військові. І ось такі, бачите, в дорозі системи залпового вогню «Град». Ракети, які не розірвались. Такими ракетами тут всіяно всюди. Сепаратисти щодня розстрілюють українські блокпости до 5 разів за добу. Побитий асфальт, посічені дерева і вигоріла земля – це те, що по собі лишають «Гради». Стріляють кожен день. Кожен день, а то буває по 2, по 3 рази на день, облажують нас градом. Ми також даємо відповідь їм. Уночі тут на передовій ніхто не спить. Сепаратисти знову б'ють з градів. Називається «Поспали». Перша година 7 хвилин ночі, а по нас їбчить град. От вам і здрасте. Під час таких обстрілів солдати вризаються у землю. Одна надія, аби ракета не влетіла у бліндаж. Питаю, чи на перехрестку цьому, що по дорозі йде, чи всі живі, чи наші гості цілі. Ці блокпости у передмісті Луганська українці зайняли зовсім недавно. Тепер по дачному масиву проходить лінія фронту. Тут сепаратисти, було у них окопано, вели оборонительну при наступленні наших військ на до Луганська. Тут бачимо, ячейки викопані, був лагерь. Бої довкола обласного центру дуже запеклі. Відвоювати доводиться кожен метр. Ідуть жорстокі бої. Противник намагається повернути собі втрачені висоти. Потоки техніки з Російської Федерації йдуть. Кордони фактично відкриті. І ця техніка заходить. Якщо раніше ще вона заходила по ночам, то зараз вже в наглу, відкрито, серед білого дня. Попри те, що щодня хлопці зазирають у вічі смерті, ніхто з айдарівців не скаржиться на життя, бо воюють за Україну. Люди стоять за правду, за свою країну, за те, щоб не було такого, як раніше, щоб всі нормально жили, щоб не було різниці між людьми, що той зі сходу, той з заходу, щоб Україна була цільна і єдина держава. Ще один день та ще одну ніч вони пережили. Вони – це прості хлопці, ті, хто воює по-справжньому, яких навіть не нагороджують не те, що медалями, а навіть грамотами. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, спецкор 2+2.
Впродовж останніх 24 годин терористи більше як два десятки разів атакували блокпости і позиції підрозділів Збройних сил України. Остання атака відбулася на початку 9-ї вечора біля населеного пункту Маріїнка, що на Донеччині. Українські бійці атаку відбили і знищили бойову дозорну машину бойовиків та танк. Майже у ті самі хвилини із реактивних БМ-21 терористи обстріляли ще й Луганський аеропорт. Натомість жовто-блакитних прапорів щодня на мапі України більше. Про перебіг антитерористичної операції у день 22 липня Костянтин Павлов. Наступ українських силовиків на позиції терористів не припиняється ні на мить. Внаслідок успішно проведених локальних бойових операцій сьогодні вдалося звільнити від російських найманців Дзержинський Солодар у Донецькій області та Рубіжне і Ювілейний на Луганщині. Сили АТО взяли під контроль стратегічно важливий населений пункт Георгіївка у районі Луганська. У ці хвилини триває зачистка від терористів Лисичанська. Своєю чергою бойовики на Донбасі почали застосовувати нову тактику поблизу селища Кам'янка, просто на блокпості урядових сил терористи підірвали мікроавтобус, нашпигований вибухівкою. Загинули троє військових. У групі «Інформаційний спротив» припускають, що атаку на блокпост українських військових скоїв терорист-смертник. У Раді нацбезпеки в цьому сумніваються. Наразі йде зараз розслідування цього інциденту. І ми не впевнені, що це смертник, тому що дуже мало мотивації для цього. Поки що версій кілька. Ми їх поки що не оголошуємо, але буде зроблено детальний аналіз. Росія натомість не припиняє обстрілювати з власної території розташування українських підрозділів поблизу кордону. В РНБО називають три найбільш вразливі на цю мить ділянки – прикордонні і Зварине, Червонопартизанськ та Червона Зоря. Саме під прикриттям артилерії з Росії до бойовиків надходить підмога – броньована і людська. У районі населеного пункту Шевченкове прикордонники виявили сліди заїзду з території Росії 14 установок «Град», які обстріляли позиції сил антитерористичної операції. Факт порушення державного кордону задокументовано. Під Лисичанськом українські військові захопили у полон 5 терористів, які намагалися утекти. Двоє із затриманих – громадяни Росії. Полонені не приховують, що воювати наймалися добровільно. Один з бойовиків зізнався, що приїхав в Україну з Кабардино-Балкарії у пошуках роботи, а йому запропонували взяти до рук автомат. За даними Міністерства оборони України, лише впродовж останньої доби українським бійцям вдалося затримати 35 російських найманців. Більша частина полонених – так звані кадирівці. Ще одне ноу-хау антитерористичної операції – використання добровольчими батальйонами безпілотних літальних апаратів. Сучасна техніка не лише рятує сотні життів, але й значно допомагає у знищенні ворога. Якщо касаємо безпілотної авіації, яка производить тактичну розвідку, непосредственно во время боя, перед боем може виявляти огнєві точки противника, то цим має бути обезпечено кожне бойове підрозділення, скажімо так. Саме завдяки безпілотникам бійці батальйону «Донбас» дізналися про точне місце розташування 2 танків-бойовиків. Обидва більше не воюватимуть. Костянтин Павло, Світлана Фечун, Андрій Хлус, спецкор, 2+2. Тризуб замість двоголового орла. Старший лейтенант прикордонної служби, що входить до системи російської ФСБ, Ілля Богданов, приїхав до України з Владивостока, аби стати у зоні АТО на бік українських військ. Офіцер має досвід бойових дій, адже свого часу служив у Дагестані. На такий крок лейтенанта спонукала, як він сам каже, суцільна пропагандистська брехня російського телебачення та шовінізм великої частини населення РФ. На схід, запевняє Богданов, готовий їхати хоч уже, але до нього поки що придивляються українські спеці і перевіряють на благонадійність. Вчинок лейтенанта колишні однополчани з російського боку сприймають як зраду. У меня там знакомых только с Владивостока, несколько человек как бы, ну, уезжало туда воевать. То есть я не понаслышке знаю, я с ними общаюсь, то что 70% приезжих, а 30% это местные алкаши. И люди оттуда возвращались просто разочарованные, ну, в русской идее, то есть то, что там ее в принципе не оказалось, то, чего они там искали. 75 поранених бійців на власний страх і ризик просто з передової у тил вивіз майор 79-ї аеромобільної бригади. Тиждень, фактично цілодобово, хлопці перебували під перехресним артилерійським обстрілом. З боку Росії їх поливали вогнем градів. З української території у напрямку розташування стріляли із мінометів бойовики, ховаючи вогневі позиції поміж житлових помешкань місцевого населення. Для прориву з оточення просто не було сил. Так і не дочекавшись тиждень підкріплення, один з офіцерів без наказу згори самовільно узявся вивезти поранених. Про неймовірну рятувальну операцію Ольга Старощук.
Ці хлопці просять не показувати їхніх облич, бо не хочуть хвилювати рідних. У Юрія після артобстрілу біля села Маринівка на Донеччині обпечені рука, спина та живіт. Тіло Максима у осколках, він ледве ходить. Хлопці розповідають, щоденно їх обстрілювали терористи з самого села. Тільки-но вони намагались відповісти, отримували атаку з систем ГРАД з території Росії. Сутками бомбили там. З Росії бомбили. З другої сторони там градами бомбили. Бомблять кожен день. Ніхто нічого не допомагає, ні підкріплення, нічого немає. За тиждень обстрілів щоденно десятки поранених. Від штабу АТО жодної підтримки. Авіація не прилітала, наказів про евакуацію не було. Вчора одному з командирів 79-ї бригади урвався терпець. На свій страх і ризик він вивіз поранених просто з під носа у ворога. Да йому пам'ятник треба ставити. Ми чисто случайно прорвались по нульовому, може, і допомогли нормально. Вирвали нас оттуда. Йому команду ніхто не давав. Він поїхав в розвідку, типу, а на самом деле вивіз нас. Сказав, що ну, мені соромно, там, що буде зі мною, просто ну, людей ніхто не забирає, і я сам буду вивозити. І вивіз нас. Ім'я майора бійці не називають. Разом з ними хлопців з передової вивозив і Юрій Бірюков. Громадський активіст розповідає, кілька днів просили у командирів забрати поранених бійців з-під Маринівки. Нам не давали разрешения. То есть вчера терпение лопнуло, мы просто сели и рванули. 6 БТРов полных, там, раненые, контуженные, они измочаленные, то есть они вчера слезали, вылезали, выползали из этих бронетранспортеров. В общем-то, там еще были 2 девчонки из Одесского госпиталя. Ну, то есть вот они действительно целовали землю. Колону, згадують бійці, виводили по самому коридору. Терористи і росіяни такого нахабства не очікували, тож вогонь по БТРах відкрили лише тоді, коли бійці були вже біля українського блокпоста і не влучили. Нині всі вивезені бійці у шпиталях, але найбільше хлопці переживають за товаришів, що лишились на передовій. Луплять в основному зі сторони Росії. Навіть не встигаємо нічого зробити просто. Убежать, укрыться. Нужно подкрепление, если можно побольше. Потому что это нужно делать в течение этих суток. Почему? Потому что они не выстоят там, вот и все. Парни не выстоят просто. Військові запевняють, на передовій під селом Маринівка закінчуються боєприпаси, медикаменти та продукти. Чи не половина особового складу вже поранена та контужена. І скаржаться, що у штабі АТО про ситуацію знають, але не діють. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+2. Південь Донеччини бойовики минулої ночі обстріляли з реактивних систем залпового вогню. Невідомі стріляли з градів по контрольно-пропускному пункту Новоазовськ. Вогонь вели формально з боку сусідньої РФ. Бій тривав аж до самого ранку. Ділянку міждержавної смуги там охороняють бійці спецбатальйону «Дніпро-1» спільно із прикордонниками. І хоча ніч видалась жахливою, на щастя, каже Ольга Павловська, минулося без непоправних втрат серед наших вояків. Звідси за кількасот метрів територія Росії. На перший погляд на кордоні спокійно, але бійці кажуть, що не втрачають пильності. Адже обстріл з того боку може розпочатися будь-якої миті. Дружелюбного нічого немає. Артем складає автомат. Його позивний банкір. До війни працював у фінустанові на Донбасі. У спецбатальйон «Дніпро-1» записався добровольцем, бо не міг терпіти, як рідну землю захоплюють терористи. Ми готові відразити будь-яку атаку будь-яких сил. У кожного одна життя. Ну, хто крім нас? Артем разом з товаришами тримав оборону під обстрілами тут усю ніч. Бійці кажуть, контролювати кордон з цього боку вкрай важливо, адже саме звідси росіяни намагаються постачати зброю до Маріуполя. Нині це найближчий до моря пункт пропуску на українсько-російському кордоні. Звідси до берега понад 5 кілометрів. А це все, що залишилося від прикордонної застави у селі Обрив. Звідси українські прикордонники стежили за акваторією Азовського моря. Заставу знищили терористи 2 тижні тому. На лодках зайшли група росіян, причому спеціально підготовлених, тобто професіоналів. Висадились з двох сторон. Тобто з тої сторони погранзастави велся пулеметний вогонь. З тої сторони, з території пансіоната, з поля велся вогонь з міномета. Прикордонники намагалися відбити нічну атаку, та сили були нерівними. 2 загиблих та 7 поранених. Радіолокаційна станція для стеження за морем знищена. Умер один мій друг.
Остальные в госпитале. Как я могу к этому относиться? Я живу, я же говорю, 20 метров отсюда. Как оно начало взрываться, это был ужас просто. У меня маленькие дети во дворе. И что дальше будет, это неизвестно. В страхе все люди живут. Нині бійці батальйону Дніпро-1 разом із прикордонниками стежать тут за акваторією, пильнують усі судна, затримують сумнівних рибалок та намагаються переконати місцевих не допомагати терористам. К сожалению, есть такие люди, которые не понимают, что они предают свою страну, сотрудничая с государством-агрессором. Нам еще придется долго работать с людьми, которые были оболванены пропагандой российской. Це селище Седове. Звідси до російського кордону лише кілька кілометрів. І тут повно відпочивальників. По сравнению с Донецком, как там нас бомбят, то тут очень тихо. Та військові підозрюють, що у пансіонатах можуть бути й диверсійні групи. Вчора було білось судно. Не одну. Одну туди. А другої сюди. Попри провокації обстрілу, українські бійці вірять, кордон тут, біля Азовського моря, вони тримають під контролем. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Донеччина, спецкор 2+2. Бойовики передислоковуються. Агентство УНН з посиланням на місцевих мешканців буквально 30 хвилин тому надрукувало інформацію, що терористи надвечір заполонили місто Стаханов. На тепер, начебто захоплені готель «Донбас», там перебувають, стверджують цивільні, близько 200 бойовиків. Міський військкомат, розташований на вулиці Богдана Хмельницького, окрім 200 автоматників, туди, за інформацією джерел, завезли ще й установку «Град». Ще 200 найманців захопили споруду Стаханівського управління СБУ. Там, на подвір'ї, люди, кажуть, бачили БТР та гармату, і близько сотні терористів тепер обживають будівлю місцевого УБОЗу. Я повторюсь, інформацію поширила агенція УНН з посиланням на місцевих жителів. В Україні офіційно оголошена третя хвиля мобілізації. Регулярні підрозділи на Сході не зменшують тиску на загони бойовиків, але буквально за кожен звільнений населений пункт доводиться платити важку і непоправну ціну життями українських патріотів. Мало того, аби втримати ситуацію під контролем, а нині очевидно, що ані бойовики, ані їхні спонсори з Кремля відступати не збираються, потрібен резерв. Рада нацбезпеки вирішила, а парламент закон про мобілізацію сьогодні підтримав. Матері та дружини тих, хто на війні, теж на передовій, на підступах до Верховної Ради. Мобілізація та ротація – їхня незмінна вимога, щоб чоловіки мали шанс на перепочинок удома. Не буде по мобілізації, то не буде і ротації. Хто замінить дітей? Якщо в Україні війна, то повинні всі відчувати, що в Україні війна, а не тільки частково вибрані діти чи чоловіки. Третя хвиля мобілізації необхідна. У цей самий час перед депутатами виступає секретар Радбезу Андрій Парубій. Адже Росія невпинно посилює свою присутність на кордоні, зокрема важкою бронетехнікою. Скільки саме резервістів розраховують призвати до лав Збройних сил України цього разу, не кажуть. Але, обіцяє Парубій, президент Порошенко поставив вимогу залучати лише тих, кого зможуть забезпечити захистом. Ротація торкнеться не всіх, попереджає Парубій, але перепочинок буде. Вже на сьогодні Міністерство оборони розробило систему відпусток, коли для частини солдат дається відпустка, відрядження додому, як певна форма така, скажімо, відпочинку і заміни для хлопців. Але ця, власне, проведення мобілізації дозволить провести, як ви правильно зазначили, хоча б часткову ротацію. За мобілізацію не голосують комуністи та регіонали. Олександр Єфремов каже, хай з війною розбирається парламентська більшість. Партія ж колишнього президента свою місію побачила в іншому. Оздобили кулуари фотографіями убитих мирних громадян Донбасу. Кажуть, привертають увагу до проблеми. Регіонал Микола Левченко, якого пов'язують із фінансуванням сепаратизму на Донеччині, не бачить там російських терористів. Люди надіялись на те, що закінчиться війна. Сьогодні окончательно їх надіжди рухнули. Сьогодні ми поняли о том, що 15 шагов по плану по встановленню міра провалені. Сьогодні ми поняли, що влада буде продовжувати вбивати українців. Сьогодні вже не виплачують мікрофон народного депутата. Свободівці намагаються виштовхати Левченка з зали. Спочатку стихійно. Голова Верховної Ради Турчинов вирішує питання у мирний спосіб. Ставить на голосування видворення провокатора з зали. Депутати підтримують. Левченко тікає. Гнів досягає його у кулуарах. Остановіть своїх халуйов, які там розв'язали цю війну. Остановіть їх. Все ви тут це саме гоните. У тому, що мобілізація необхідна, певен і колишній міністр оборони Олександр Кузьмук. Укріплення позицій та нові сили допоможуть запобігти більшим втратам. Будуть підлягати мобілізації фахівці, найбільш підготовлені, ті, хто служив, ті, хто фізично підготовлені до цієї справи, і такий резерв у нас є. У військкоматах мобілізація вже йде повним ходом. Людей не менше,
аніж у перші два рази. Посмотрел утром новости, ну, і решил пойти. Все-таки, а то я вже год не ходил сюда. Ну, кланяться не хочу, потому что уже как-то, ну, не та ситуация в стране. Есть дети, а за детей надо стоять. А у вас есть дети? А скільки? 4 года. А скільки? Сыну и дочке 8. А вы готовы были бы зараз піти в ту зону в Лінії? Нет, страшноватенько. Тривожно усім. Від Парубія парламентарі не почули відповіді на усі запитання. Щось у компетенції лише найвищого керівництва, щось у межах військової таємниці. Депутати хочуть відвертої розмови. Скількох мобілізують ще? Які реальні втрати у зоні проведення АТО? Чи потрібен воєнний стан? До Верховної Ради у четвер запрошують президента, прем'єр-міністра та керівництво Збройних сил. Засідання відбудеться у закритому режимі. Ольга Кошеленко, Тетяна Фруктова, Владислав Долецький, Максим Теляшенкаренки. Спецкор 2+2. Терористи навмисно знищують інфраструктуру Донбасу. Бойовики підривають мости, обстрілюють заводи, руйнують десятками крамниці та житлові будинки. Місцеві ділки грають на панічних настроях і дедалі лише збільшують цінник на найнеобхідніші товари. Про цивільне життя у зоні АТО Світлана Фичу. Дорога, що з'єднує Сєвєродонецьк та Рубіжне. Тут терористи підірвали міст. Бойові дії тривають, отже, коли буде відновлений рух автотранспорту, невідомо. Горлівка, Микитівський район. Тут бойовики теж підірвали автомобільний міст. Рух по ньому неможливий. Залізничні шляхи також зруйновані вибухівкою. На Донеччині між Кутейниковим, Войковим та Амросіївкою, на Луганщині між Сінтяновкою та Шипіловим. Авдіївка і Горлівка опинилися на межі техногенної катастрофи. Вночі після обстрілу горів найбільше в Україні Авдіївський коксохімічний завод. Зруйновано кілька споруд Горлівського хімічного заводу. Пошкоджені кілька важливих об'єктів енергетики. Лисичанськ. Тутешні мешканці самі взялися проганяти бойовиків і висунули їм ультиматум – звільнити місто. У цей час українська армія вже заходила у Лисичанськ, і терористи його звільнили. Серед місцевих мешканців посилюється обурення діями російських найманців. Після того, як 20 липня на фугасній міні встановлені терористами, підірвалися троє підлітків, жителі Лисичанська Луганської області висунули ультиматум терористам до 14:00. Сьогоднішнього дня покинути місто. Донецьк. Будинки місцевих мешканців терористи обстрілюють, ховаючи танки у приватному секторі. Донечани без потреби на вулиці не виходять. Ви відкуди такі родні, а? Треба дітей. Дітей вивезти? Вони в підвалі сидять. Попутка. Ну-ка, мушки по прямой подбросить? За власти, конечно. У Луганську бойовики танки і гради вже не ховають і обстрілюють житлові будинки. Жителі, яким пощастило вирватися з міста, прийшли в Київ під адміністрацію президента і благали якнайшвидше звільнити їхнє місто від терористів. Я не знаю, що буде з моїм будинком, розумієте? Сьогодні, завтра, коли його розбомблять. От у мене сусід, він больной, він не може нікуди виїхати. Всю ніч просиділи у туалеті. Утром немножко притихло, вони побіжали хліба купити. Хліба, як такового, вже майже не привозять. У містах, які були в облозі терористів, чимало тих, хто, користуючись моментом, намагається заробити. До супермаркетів товари підвозять з перебоями. Отже, дрібні підприємці підвищують ціни на продукти. Все зрозуміло в 2-3 рази. Там на ринку дорожче, ніж тут, в цьому магазині. Очільниця Луганської області Ірина Верігіна намагається зі спекулянтами воювати. У вашому магазині там кілька днів назад були ціни підняті дуже сильно. Не піднімали. Поговорю з цими частними підприємцями, які хочуть нажитися на війні. Цього не буде. Більшість міст Донеччини потерпають без води. Після обстрілу канал Сіверський Донець Донбас повністю зупинив свою роботу. В деякі міста влада організувала підвезення води діжками, але це ситуацію не рятує. Катастрофа велика з водою. От ця вода, яку нам привозять, це пожежна нам привозять. Але бувають вихідні, ми залишаємося без води. Сьогодні спасибо людям, які мають скважини, вони спасають населення, їм всі благодарні. Запаси води, кажуть чиновники, на Донеччині залишилося на 4 доби. Світлана Фічун, Станіслав Фещенко, Костянтин Павлов. Донбас, спецкор 2+2. Крок уперед і вкотре три у протилежному напрямку. Не встиг французький президент Оланд підтримати спільну вимогу до Кремля приструнити бойовиків на українському сході. Таке було напередодні. Як уже набула розголосу інформація, що принаймні перший вертольотоносець класу «Містраль» Франція Росії таки продасть. Гроші перемагають, а шалені гроші перемагають усе. Про дива сучасної багатоликої європейської політики кілька слів від Костянтина Коробова.
Вертольотоносець класу «Містраль» – це база для 16 гелікоптерів і плавзасіб для 40 танків. Російські моряки уже знайомляться із кораблями Франції. Десант ввічливих чоловіків – 400 людей, це екіпажі двох «Містралів». Франція обіцяє віддати Росії принаймні один – під назвою «Владивосток». Його вже майже добудували. Угода була укладена 2011 року. Корабель уже майже готовий і має бути переданий у жовтні. Росія заплатила. За контрактом Париж має побудувати Москві два «Містралі». Розірвати контракт для французів означає виплатити мільярд євро компенсації. Єдине, що обіцяє французький президент, це подумати, чи віддавати другий корабель на ім'я Севастополь. Волю Парижа зможе змінити хіба що воля Брюсселя. Європейська Рада попросила нас розглянути законні підстави, використовуючи які ми могли б потенційно розширити санкції. Катастрофа Боїнга змінила ставлення європейських дипломатів до Росії, і заклики до ширших санкцій лунають дедалі гучніше. І Париж зможе таки змусити передумати. Ембарго на постачання зброї – це одне із того, що ми маємо розглядати. Ми мали б уже ухвалити ембарго на зброю якийсь час тому. У цій ситуації постачати озброєння Росії – рішення, яке буде складно відстояти. Негайних кроків, утім, ухвалювати не стали, а доручили Єврокомісії підготуватися і до впровадження ембарго на продаж Росії зброї та товарів подвійного призначення, а також обмежити доступ Росії до фінансового ринку та припинити комерційні відносини із чутливими галузями, зокрема і в енергетичному секторі. Докладніше про це говоритимуть у четвер. Костянтин Коробов, спецкор 2+2. Наш колега Євгеній Агарков і досі перебуває у російському міграційному ізоляторі у Воронезькій області. Нагадаю, кореспондента програми «Спецкор» затримали в Росії минулого тижня, коли він робив матеріали про долю затриманої української льотчиці Надії Савченко. Нам вдалося нарешті дізнатися, в яких умовах перебуває наш колега. Мені от надали змогу написати дві заяви. Це на Воронезький суд, який виносив мені вирок, і на міграційну службу. От я в заявах написав про те, що я відмовляюсь від оскарження рішення суду і прошу дозволу негайно за свій рахунок покинути країну. Таку саму заяву має написати консул. Я сподіваюся, що хоча б 30-31 я вже буду тиснути усім руки на батьківщині. Більше як 3000 футбольних фанатів під українськими прапорами та з фаєрами у руках щойно ходили маршем миру вулицями Львова. Видовищне дійство організували спільно несамовиті вболівальники Донецького «Шахтаря», Київського «Динамо» та Львівських «Карпат». Усе відбувалось буквально за лічені хвилини до початку матчу за Суперкубок України між «Динамо» і «Шахтарем». Зібралися фани на площі Ринок, заспівали гімн і вирушили до арени Львів. Більшість фанатів були одягнуті у вишиванки або ж у білий одяг, що символізує мир. Уболівальники зізнаються, нині їм не важливо, чия команда виборе перемогу, а на підтвердження єднання дорогою до стадіону заспівали ще й гуртом усім відомо на весь світ. Відомо тепер шлягера про Путіна. Цей марш повинен об'єднати всю Україну, всіх вболівальників, особливо «Шахтар» і «Динамо», які всі роки воювали між собою. І я думаю, що цей марш миру покаже політикам, що, особливо Путіну, що землі і гроші – це ще не все, що вирішає в житті. Єдинство, мир, будущее наших дітей. Это единство прежде всего. Будем едины, война закончится в момент. Она уже достала всех. Мы покажем, что как Украина от Запада до Востока может быть в єдності. І соціальна реклама пішла на підтримку української армії. У ролику, відзнятому режисером Андрієм Нестеренком та оператором Ярославом Пілунським, за сценарієм люди стоячи та оплесками вітають українських бійців. Мета кліпу, кажуть автори, допомогти батальйонам добровольців МВС, загонам територіальної оборони та військовим частинам, які воюють нині із ворогом на сході країни.
Просто повертайтеся, просто додому, живими. Це все на сьогодні. Зустрінемось за добу, аби говорити про найвагоміші інформаційні прояви середи. Буде тоді 23 липня і стане на 2+2 спецкор о 18:30. Бережіться.